я на вокзалі. Заховалася в затишне таке місце, їду в Оцак на троянди. Живі там наші троянди чи не живі, зараз подивимось. Друзі, вітер страшенний, дощі в ці дні лють, страшенні. На суботу обіцяли сонце, але чекати до суботи ми ж не будемо, тому що троянди відцвітуть. Чекаємо 14-й тролейбус, зараз сідаємо на 14-й тролейбус. І їдемо в Оцак Гришка на троянди. Дуже добре туристам. Приїхали на вокзал і їдете з вокзалу прямо в Оцак. Десь будете їхати хвилин 25. Сьогодні будній день і тому мало людей. Я люблю в ботанічний сад приїздити саме в будній день. Так, квитки подивилися. Тепер будемо входити. Цікаво, на слово мене пропустить. Нехай буде мир у всьому світі. Я показала вам надписи оці всі по колу басейна, по колу цього фонтану. Нехай буде мир в усьому світі. Це дуже важливо для нас, для усіх. Традиційно підходимо до нашої карти. І тут абсолютно символічно от написано, коли квітують цікаві локації. Січень, лютий, азалії, камелії, магнолії, квітень, травень, бузок, рододендрони також у травні, півонії, травень, троянди, червень, липень, жоржини, це вже серпень і вересень, хризантеми. Так, ми знаходимось зараз з вами тут і вперед. Я націлена гуляти весь день, подивимось, що з цього буде. Поки що плани такі, що весь день. Навіть води собі не взяла, не знаю, як це буде без води все. От. А тут такий тіньок. Сьогодні в Києві плюс 22, друзі. Всі ці дні були страшенні дощі, от, непогода. Дивіться, як гарно вже на вході, да? Зелено-зелено. Непогода, дощі, страшне, що робиться в Києві. Що за літо? Я так не домовлялася з Небесною канцелярією. Я хочу сонце, я хочу безвітряну і бездощову погоду. Не знаю. Може, не я одна така. Мені, якщо сонця нема, це ж не літо, друзі. Це не літо. Куди це годиться? Має бути літо. А літо – це сонце. А тут лушпарять щоденно дощі. Я не знаю, може троянди там уже покоцані всі від дощів. Подивимось зараз. Присяду на цю лавку, налаштую собі трипод і вперед у розарій. Ну що, гуляємо далі, друзі, гуляємо далі. Заходимо зараз в сам розарій. Така краса, уже прямо на підході. Дивіться. А голівоньки чомусь повісили. Ой, яка краса, друзі. Аромат чудовий від них іде, просто чудовий, дивіться. І чому я тут зупинилася, як ви думаєте? Бо я не знаю, з якої сторони я вийду з ботсаду. Я хочу вам зараз показати просто луг.
Ось біля цих встояти неможливо. Вони такі ароматні. Прямо стоїш і хапаєш аромат і насолоджуєшся. Так от, я ж хочу пройти зараз, показати вам луг, бо я не впевнена, що я вийду саме цим шляхом. Я минулого разу, торік, вийшла зовсім іншим шляхом. Я і зайшла через центральні ворота і вийшла іншим шляхом. Тому зараз хочу показати вам цей луг красивий. По-перше, як кольори грають, да? Жовтим, зеленим, салатним, смарагдовим і темно-зеленим кольором. Оце вам мистецтво паркового садівництва. Там дуже гарно підстрижені ці всі дерева. І в одному із своїх влогів з ботанічного саду я показувала цей луг. А там далі лабіринти. Ми з вами гуляли там уже. Хочу вам показати графік концертів. Це все на червень. Так що кого цікавлять такі концерти, приходьте сюди, в ботсад. Все. Зайшла в святая святих. Ви подивіться, наче попали в якусь казку, друзі. Завжди в цьому саду, в розарії в цьому, ти себе відчуваєш як маленька дівчинка в якійсь казці. І от на сьогодні передавали хмарність без дощу. Перевіримо. Хоча я взяла з собою парасолю, в мене в сумці парасоля. Так що я готова до споглядання. До речі, розарій нашого ботсаду Гришка займає таку площу 3,5 гектара. І, друзі, весь сад, ботанічний сад Гришка, 17 гектарів. Так що можете самі проаналізувати, що розарій досить таки величенький. Дивіться, зараз покажу вам красу. Ось так. Водойми тут є невеличкі. Тут є і сухе озеро, я вам показую поки що не наповнені басіки, які раніше до війни були наповнені водичкою. Ми з Мар'яною тут часто гуляли, і взагалі її дитинство пройшло в цьому ботанічному саду, серед квітів, серед ароматів. Так от, друзі, я вже говорила, що 650 сортів троянд. Експонуються зараз 150 сортів троянд. Від маленьких до великих. І знаєте, дивлюсь, травка прим'ята. Це значить, що люди тут роблять постійно фотосесії. У нас сьогодні відеосесія. Ласкаво прошу в мій трояндовий влог. І давайте споглядати цю красу. До речі, сад умовно розбитий на дві локації. Це оглядова композиція і композиція споглядання. Виявляється, це дві різні композиції. Краса! Чудовий сорт. На шипшину чимось схожий. Ми йдемо далі. Я так дивлюсь і не знаю, куди бігти в першу чергу. Тут всі кущики гарні. Тут навіть сформовані деревця трояндові. Зараз вам покажу. Отакі рожеві. Ну вони вже побиті дощем, я дивлюсь. А може нам ще й повезе подивитися на цю красу. Ось так. Я сьогодні займаюся фітнесом. Буду присідати біля всіх квіток, щоб вам показувати цю красу. Хоч бери, не вимикай камеру. Ходи отак одним кадром знімай, і буде тобі щастя. Ну, тут уже трішечки побитенькі, да? Дощами, дивіться. Це, знаєте, краще приїздити десь з 10 до 15 червня. Тому що потім вони вже, знаєте, відцвітають і квітка
не така наповнена, от я дивлюсь на кущі, квітка не така наповнена, як зазвичай. А подивіться, ось так і тут так. Вау! Ну що, давайте тут отак. Ви подивіться, яка краса, Боже. Ой. Зараз я ще підійду до жовтих. Я ж не просто так одягла жовту ковтинку, друзі. Дуже люблю жовті троянди. Колір багатства і процвітання. Я ж не могла, ну просто, знаєте, пройти повз цих красунь. Подивіться. Це ж краса. Ну, так це виглядає. Так виглядає щастя. Згодні зі мною. Я хочу підійти до цих от дерев. Дивіться, ось вони рожеві. І ось вони, ці деревця. Зараз ми підійдемо. Краса. Бачите, фотосесії люди роблять. Прямо тут. Біжіть, дякую вам. Вже біля іншого кущика, деревця точніше. І дивіться, це просто вау. Добре, коли сонця нема, тому що сонце дає дуже велику засвітку. Ну добре, друзі, сонце це вже таке. Давайте я отак вам покажу, де я стою. Біля цього кущика. Отак формують троянди в дерева, і вони отак гарненько піднімаються. О. І височіють над землею. Краса. Ну і обов'язково треба понюхати. Це ж наш ритуал. Щорічний ритуал. Нещодавно нюхали бузок в цьому саду, а тепер троянди. А це дрібна трояндочка. Вона малюпусінька. Дивіться, малюпусінька. Але вона симпатична. Декілька квіток на одній гілці. Так ще вони будуть квітнути, дивіться, бутонів скільки. Так що ще встигнете в ботсад гришка на трояндочки. Якщо ви втомилися і хочете присісти, в саду дуже багато таких локацій, де можна присісти, друзі. Рожевенька.
Гарно квітує. Ой, так а ці бордові, вони тільки, ось дивіться, вони тільки починають. Ось вони, бутончики тільки вилупляються, як оті курчата з яйця. Квітіння дійсно буде до липня. От як там в календарі написано, що я вам на вході демонструвала, отак, друзі, воно і буде, мабуть. Ой, ну все. Отам лавки, тут лавки. Бачите? Є де посидіти, відпочити, попити водички. А я вам покажу ось цю красуньку. Дивіться. Це ж треба? Які кольори в ній. І жовтий, оранжевий, червоний. І там краса. Ну, давайте обійдемо отак. Я вам покажу. А ці вже відцвітають, друзі. Ну, вони дуже великі. Величезні, як тарілка. Вони відцвітають вже. А тут щорічно на цьому місці білі і червоні об'єднані. Отак їх об'єднали в кольори. Білі і червоні. І дивіться, ще хочу підійти з вами ось сюди. Мені подобаються оці. Вони такі чудернацькі. На одній гілці різні кольори об'єднані. Малиновий, бусковий. Бачите як? І колір фуксії. Ця галявинка з дуже красивими, такими, знаєте, пурпурово-оранжевими трояндочками. Ось вони. Друзі, минулого року я точно в цей день знімала, в це число, в цей день. І ви знаєте, мені здається, що в минулому році вони були менш такі наповнені і менш квітуючі. В цьому році вони більш розкриті, більш повні такі. І, ну, дійсно таке враження, що дощі їх не побили, а навпаки сприяли їхньому квітуванню. Може бути таке? Може. Давайте пройдемо. Я ж іду до цього куща. Іду. Один, другий. Поки я йшла, дівчата набігли уже. Прибігли на цей кущ фоткаться. А ми поки до цього підійдемо. Дивіться. Ось який височенький. Клас. Вау. А цей кущ такий височенний. Ну, мабуть, 2 моїх росту. Якщо скласти, то і аж до неба от такі кущі величенькі. Вони вже опадають. Це, мабуть, ті, які... Ой, як вони пахнуть. Це, мабуть, ті, які перші зацвіли. Бачите, вони вже все, вони відцвіли вже. Але аромат просто надзвичайний мають. А ці прям такої правильної форми трояндової. Ой, вони надзвичайні.
Ой, краса. Неймовірно. Свіженькі, гарненькі. Отакенькі. Клас. А червоні тут, знаєте, на шипшину схожі. Угу. І вони так при землі ростуть. Дивіться, гілочки аж прямо на землю. І вони ось такі, зараз покажу вам. Ось, бачите? Вони такі, як шипшинка. От. Ось ці мені дуже подобаються. Такі гарні. Красивий кущ. Ну, а ми йдемо далі. Багато людей. Чорнильно-фіолетові. Зараз покажу. Це ще я такого чуда щось не пам'ятаю в минулому році. Ну що, друзі, вразила я вас. Ось рожеві, і біленькі, і такі, і сякі, а тут раптом вау! Подивіться, які кольори незвичайні. Я пригадала, я в минулому році показувала, зараз підійдемо до тих блідолілових. А поки що фіолетові вам показую. А тут же ще й такі. І такі. Ось вони. Ну, краса, ну, це, знаєте, словами це передати неможливо. Тому що скільки повинно бути у вас таких слів, якими можна передати це буяння і цю красу. Вау! Ай, пахне, пахне. Ось вони, ці лілові, дивіться. Краса, краса і ще раз краса. Неймовірна. Все, дівчата пішли від того куща. Тепер я туди йду. Слів нема. Одні емоції. Подивіться. Ой, краса. Краса, краса, краса. Краса. Ось вона. Ну, а ми ж йдемо вон туди от. Десь там той завітний кущ мій. Нарешті і я біля цього куща. Вау! Очікувала, щоб нікого не було, але люди саме до цього куща хочуть. Подобається всім. Ось ще біля цього деревця трояндового. Воно просто чудове. Якщо я зніму окуляри, то дивитися буде неможливо, тому що прямо сонце зараз
І сьогодні сонячний день, як бачите, розвиднілося, хмарки розійшлися і сонце. Ось де я минулого року відео робила з цим кущем. Дивіться, він прямо при самій землі росте. А саме головне – це те, куди я прийшла. Це жовті троянди. Пішли подивимось, понюхаємо. Боже, яка я щаслива! Друзі, даруйте собі такі миті. Миті відпочинку, миті щастя, миті на природі. Споглядайте цю природу, будьте з нею, знаєте, як то кажуть, в єднанні. Це ж так прекрасно подарувати собі такий подарунок, от троянди, які квітують, які в природі, які не у вазі у вас на столі, а от саме на землі ростуть. Починаємо споглядати цю жовто-золоту красу. А так там это я хочу. Мама, это троянды? Яка краса, Каждый год небо по-разному. і троянди. Это тоже есть. І дуже багато бутонів, тобто вони ще будуть квітнути. Аромат, як вони тільки пахнуть, друзі. Чудовий аромат. Так, треба поприсідати, щоб вам показати, як я виглядаю біля цих жовтеньких троянд. Бо я ж сьогодні сама як троянда жовта. Ви помітили? Напишіть в коментарях. Ой, а тут уже відцвітає цей кущик. Там далі ще є. Присіла таки. Краса. А ось як вам. А вот эти красивые, но пока они не пахнут. Пахнут. А ось. Они двухцветные. Пахнут. Нет, понюхай. Ой, я знайшла, хто співає. Оця дівчина співає. А її знімає чоловік, чи мужчина, чи коханець, чи хто він. Вон вони. Бачите, який тандем. А ось лежать квіти. Мабуть, хтось для фотосесії зривав. Вони лежать. Може взяти, пофоткатися з ними. Так скажуть, що я зірвала. Вони більше, ніж долонька. Саме ці. І я гуляю, і від цієї насолоди в мене вже аж голова крутиться. Тут такий аромат, таке чисте повітря, що хочеться гуляти і гуляти. Подобається вам цей трояндовий рай? Напишіть в коментах. А ми йдемо далі. А цей кущик вже відцвів. Бачите, є сорти, які вже відцвіли. Доброго дня. Дякуємо вам за вашу працю, що ви нам таку красу робите. Що ви бачите, такі погано, що деякі не роблять так, що після мене хоч потім. Ну да. Ну а взагалі, я тут щорічно гуляю, і тут краса. Що тільки сказати? Да. Все цвітет. А вони вже відцвітають. Вже багато троянд
такі. Ну, первое цветение Да, уходит, да, а да. второе... Ну, или сейчас одни цветают, другие опять же Ну да. цветут. Вот это ничего. До конца сезона будет. До октября. Дякую, успішного дня. Ось і співачка. Вона щось розповідає і співає. Може, ютуб канал веде, як я. А може, якийсь телевізійний проєкт, хоча він знімає звичайною камерою. Тут бачите? Трояндовий рай різних кольорів. Зараз підійдемо до рожевого куща, подивимось його. Ми таких рожевих уже багато дерев бачили сьогодні. Дивіться, ось деревце. І там на землі теж троянди. Низенькі, такий сорт низенький. А це величенькі. Зараз підійдемо. Вау! Стану отак. І сама буду як трояндочка. А це що за краса? Хоч бери і пірнай в троянди, знаєте, як в море. Пірнати в троянди. Ось що треба знімати, друзі, а не каструлі і сковорідки. Каструлі і сковорідки ніколи вам не дадуть духовного екстазу і оцього, знаєте, ефекту дофаміну. Каструлі не дадуть. Хоч так, кожна жінка любить готувати, любить бути на кухні для своєї сім'ї, так? Але духовне і душевне вау отримуєш тільки, коли ти на природі. Згодні? Оце єднання з природою. Зараз треба себе в порядок трішки привести. Змонтую, буде чудове відео, друзі. Ось там такі уже величенькі кущики. Зараз підійдемо. Там величезні кущі. Я маю на увазі височезні. Тут поливка йде. Ого, які величезні, дивіться. От я стою, а вони в небо сягають. Ой, вау. І ще бачу один кущ. Зараз підійдемо. Друзі, коли немає оцих обстрілів, таке враження, що все тихо в Києві і мирне життя. І ти забуваєш, наче як про те, що було нещодавно. Сьогодні вночі теж на Київщину летіло. Дивіться, які кущі. От летіло. Я чула це все. Але ж жити треба. Приношу всім співчуття. Хто страждає, хто постраждав і в цю ніч, приношу співчуття. Ну ось я дійшла до цього кущика. У нас фаворит в цьому році, в трояндовому раї, це рожеві троянди і кущі, і дерева. Я думаю, я вас вразила сьогодні нашою прогулянкою. Ми ще не все пройшли. Я ж не ставлю собі за мету пройти все. Це неможливо. Пройти все і показати кожний кущик і кожне деревце – це неможливо.
Люди сидять в альтаночці, відпочивають. Я в будній день приїхала, тому що на вихідні ми з Колею хочемо розслабитись, побути разом. Знаєте, я то зараз у відпустці, я можу відпочивати, скільки я хочу кожен день. От. А Коля, він буде відпочивати на вихідних. Ми з ним проведемо тихий домашній день. Зараз ми погуляємо тут. Тут, бачите, цвітіння таке вже відцвітаючих троянд. Але все рівно йдемо. Аромати, чудове повітря. Зараз покажу, які тут масиви хвойних в цьому ботсаду. Я вам передати не можу. Таке враження, що ти десь в Карпатах. Тут є територія Карпат. Якщо ви уважно дивилися карту, яку я вам кожного разу, коли буваю в ботсаду, показую, то ви звернули увагу, що там є насадження і рослини Карпат. От хто заскучав за Карпатами, приїздіть в ботсад Гришка і все тут розглянете. Ще раз повторюю, друзі, в ботсаду Гришка, а я почала з цього своє відео, тут квітують поступово різні рослини. І в кожний місяць, в кожний період року, в кожну пору року ви можете приїхати і застати те, що ви хочете. От коли ми були з вами на Буску, це ж було чудово. Люди стояли в таких чергах, що страшне, щоб попасти в ботсад. От. А деякі не дивляться ці відео, та й самі не мандрують. Я знаю таких киян, які взагалі нікуди не вилазять з дивану із своєї квартири. Друзі, це теж неправильна позиція. Давайте вставайте, давайте ходіть, їздіть, доставляйте собі феєричні враження, емоції штампуйте, з себе викручуйте. Тим більше, якщо ви пенсіонери, вам безкоштовний вхід в ботсад, і ви просто сюди можете приїздити на весь день і відпочивати тут. Взяли бутерброди, каву і вперед. Зараз сонечко в хмарках і так добре. Прохолодний вітер на мене дує. Так добре, клас. Подобається мені моя прогулянка. Запрошую вас онлайн зі мною погуляти. Завершую це відео. Можливо, воно в мене вже розтяжне, довге, нудне, як деякі скажуть. Але, друзі, давайте будемо дивитися на цю красу. Краще на красу дивитися в своєму житті. Отже, друзі, надихаємось цією красою, милуємось нею і думаємо тільки про хороше. Ну що, мої хороші, па-па, до зустрічі на каналі. Всіх ласкаво прошу на свій канал, не забувайте, перевіряйте, хто не підписаний, підписуйтесь і лайкосик мені за сьогоднішній ароматний влог трояндовий. Все, пока.